Пані Вікторія – мама трирічної дівчинки і наша колега. Каже, з бездушністю лікарів зустрічалася уже не раз, та обурення переповнило чашу терпіння, коли захворіла її малеча. Я одразу ж зателефонувала своєму дільничному лікарю, і вона сказала, що потрібно прийти оглянутися. Вранці ми прийшли до дільничного лікаря, вона приймала з 8 до 11. Вона оглянула дитину, записала усі скарги, усі симптоми до картки і направила нас на аналізи. Та результати традиційно готові лише у другій половині дня. На той час зміна дільничного лікаря пані Вікторії вже закінчилася. Тож, щоб не гаяти часу, а в дитини була підозра на пневмонію, температура та млявість, жінка з аналізами, рентген-знімком та амбулаторною картою захотіла звернутися до іншого медика, котра приймала у цьому ж кабінеті, аби лише уточнити тактику лікування. Я звернулася до того кабінету, де приймає мій лікар. Так сталося, що в той момент там приймала Ірина Іванівна Гузенко. Взявши талончик в поліклініці, відсидівши у черзі 40 хвилин, я зайшла до кабінету. Чемно привіталася. Ірина Іванівна, замість того, щоб відповісти на моє привітання, вона не те, що мене не вислухала, вона просто похамськи виставила мене за двері. Сама ж лікарка каже, нікому не грубіянила. Що значить вигнала? Ні. Було так, вона заходить і каже до мене, що мені потрібна консультація. Я кажу, давай мені карточку, дитину, талончик, без проблем, будемо цим займатися. А такого зайти мені на консультацію без дитини навіть мови бути не може. Ніяких консультацій без дитини я не дам точно. Мовляв, тому і відмовила, та вже через кілька хвилин нашої розмови лікар вищої категорії про дитину забула. Її обурення змістилося лише на відсутність у мами талончика з реєстратури. Вона прямим текстом мене питає, ви відмовляєте? Я кажу, да, я вам відмовляю. Дитини нема, талончика навіть нема. Ну, ладно, дитини, ладно, ну ти прийшла до лікаря, візьми талончик. Так? Ні, який талончик? Вона прийшла з карточкою, все. Те, що у пані Вікторії був такий важливий для педіатра папірець, підтвердив головний лікар медзакладу, до якого ми звернулися за поясненнями. Я бачив, я сам бачу спеціально. Я не відмовляю, що у вас в руках був талончик. До кінця нашої зйомки жоден із медиків Хмельницького міського дитячого медичного закладу, який має звання лікарня доброзичлива до дитини, не згадав про те, що в центрі скандалу трирічна хвора дівчинка з підозрою на пневмонію. І йшлося лише про консультацію фахівця, аби не гаяти часу. Хоча факти хамського відношення до пацієнтів у лікарні не заперечують. Бувають випадки, я ж не можу нічого сказати, що не буває. Всі ми люди, всі ми живі люди, всіх є свої амбіції, всіх є свої… Не треба, давайте не будемо ми на камеру, хочете пишіть, я не бачу нічого. Якщо нагрубила, я прошу за неї вибачення. Надія Драганчук, Максим Захарченко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.